Вітаю на каналі YouGames. І ми продовжуємо нашу пригоду на безлюдному острові у неймовірній класичній грі виживалці Робінзон Крузо. Якщо ви не бачили попередньої частини, першої частини, тут десь буде підказка, переходьте, дивіться спочатку для того, щоб зрозуміти, що тут відбувається. Ну, а ми будемо продовжувати. Ми вже прожили два раунди. І наступає третій раунд, і будемо дивитися, що з нами відбувається. О, якась болячка, да? І тут ми... Ви сподіваєтеся... Да, давайте ось так. Ви сподіваєтеся, що це лише там, тимчасова... як це там... відсутність сил, а не щось серйозне. Ви маєте відпочити, поїсти, і вам стане краще. В цьому раунді перший гравець, тобто я, не може використовувати спеціальні свої властивості, і я маю покласти маркер на те, щоб сказати, що я не можу цього робити. На жаль, ось так мені... слабкість моя, да, я зазнав після перших двох раундів якоїсь слабкості, і вона каже про те, що я не зможу використовувати свою властивість, а я дуже насправді хотів. Для того, щоб знаходити потрібні мені тайли. Добре. І тепер, коли в нас суваються, і ми маємо скинути цю карточку, в нас має відбутися оця історія. Але тут, слава Богу, написано, нічого не відбувається. Так, тепер в нас настає фаза моралі, і ми можемо отримати або два жетони рішучості, або підлікувати собі одну одиницю здоров'я. І тут, мабуть, я все ж таки, незважаючи на те, що зараз я не зможу використовувати свої жетони рішучості, що тут мені зараз буде важливо? Що мені буде важливо? Ну, мабуть, я все ж таки буду лікуватися. Давайте, на всяк випадок ми полікуємося. Тому що жетони зараз я не можу використовувати, в цьому раунді я не зможу їх використовувати, і це не дуже добре для мене. Чому? Тому що я все ж таки хотів знайти гори для того, щоб вже будувати оцю історію. Ну, тепер ми змінюємо свої плани, нам потрібно намалювати мапу, потім ми зробимо собі тропу, що теж мені допоможе збирати ресурси. Тому ми переходимо до фази збору ресурсів, і в нас є трошечки ресурсів. Так, ми зібрали і дерево, ми зібрали і їжу. І тепер ми, до речі, я можу побудувати ще й дамбу, якщо з одиницею дерева я зможу дві їжі зробити, яка не псується. У мене ще є бісквіт, тому ми цим займатися поки що точно не будемо. Нам потрібно шукати гори. І я двома своїми маркерами піду малювати мапу. Цілий день витрачу на те, щоб намалювати мапу. І, відповідно, в мене відправляться п'ятниця з моїм вірним псом, відправляться на пошук нових талів, да, нових частин острова. Хоча ми можемо ризикувати, ми можемо почати ризикувати і відправити тільки одного п'ятницю. Сюди відправити мого одного, а тут відправити ось так. Да? І тоді ми зможемо потенційно, але мені потрібно, якщо я не відкрию цю карточку, буде біда.
Але я таким чином з більшою вірогідністю знайду те, що мені буде потрібно. Дійсно, з більшою вірогідністю. До речі, в нас ще тут нічого немає. Дерева ніякого немає. Давайте я все ж таки перед початком планування я одне дерево закину. Все ж таки вже третій раунд, вже пора це робити. Я відправляю. Так. Ризикуємо чи не ризикуємо? Якщо не ризикувати, я не знаю, чи впораємося ми з цим, чи не впораємося. Давайте ризикувати. Будемо все. Я прийняв рішення, незважаючи на те, як будуть у нас кубики виходити, будемо ризикувати. Може. Да, хай буде так. Хай. Чи може ми п'ятницю поки що побережемо? П'ятницю поки що побережемо для того, щоб він не зазнавав поранень на початку. Так, давайте ось так зробимо. Все, тепер ми рухаємось. Ага, нам же ж потрібно ще тут, щоб не зазнати поранень. Давайте, ми сюди не скидали. Ми сюди не скидали, тому що нам потрібно буде... Чи ні? Все ж таки ми сюди закинули. Дивіться, ми сюди закинули, і ми одного нашу людинку відправимо сюди для того, щоб ми відпочили. Нам потрібно буде відпочити. Все ж таки, для того, щоб ми потім змогли використовувати наші жетони рішучості, вони нам знадобляться. Все, отак, ми спланували, тепер рухаємося. Тут ми маємо скинути цю карту і отримати один жетон рішучості. Ми це робимо. І отримуємо один жетон рішучості. Добре. Далі. Маємо побудувати. І ми маємо кинути кубики. Для того, щоб зрозуміти, ми побудуємо. Намалюємо мапу чи не намалюємо. І ми намалювали. Да? Успіх в нас є. Супер. Супер. Ми це кладемо ось сюди. Рану ми не зазнали, але щось відбулося. І давайте дізнаємося, а що відбулося. Якась пригода з нами буде відбуватися. Давайте дізнаємося, що ж це за пригода. Так. І це перевірка інструментів. Деякі з ваших інструментів зламалися. Так? Якщо це можливо, покладіть на два інструменти маркер і затасуйте цю колоду. Насправді в нас немає зараз інструментів, якими ми просто голими руками це все робили. Намагалися малювати мапу невідомо чим, тому не спрацьовує ця карта, слава Богу, і в нас немає можливості покласти на якийсь готовий вже, на якусь річ покласти маркер, щоб він недоступний. Ну, слава Богу, і тепер ми рухаємося ось сюди. Так, куди? Сюди. Чого ми туди? Сюди. І ми знаходимо гори, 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 гори. Ви бачите, ми знайшли, нарешті, ми знайшли гори. Супер. Ми знайшли гори. П'ятниця з собачкою молодці. Ми закриваємо маркером можливість виготовлення вогонь і можливість виготовлення сокиру. Супер. Прям супер. Так. Все, ми це зробили. Ми це зробили. І в нас ще один жетон знахідок. І це яд. Да? Отрута. Ми зможемо, якщо знову ж таки в нас буде кастрюлька, ми зможемо собі покращити рівень зброї для того, щоб далі з цим щось вдіяти. Так, закінчилася наша фаза дій, і ми нарешті отримали мапу.
Отримали ми і маркер для додаткового дослідження, але насправді найголовніша мета не ця. Мета в тому, щоб ми потім зробили собі тропу, яка буде допомагати нам отримувати додаткові ресурси. Так, супер. Тепер в нас відбувається фаза погоди, тут нічого не відбувається, і фаза ночі, ми їмо. І оскільки ми в укритті, знову ж таки, нічого не відбувається, і ми переходимо до наступного раунду. І в нас вже з'являється, це вже четвертий раунд, і в нас з'явиться ось цей кубик, який буде нам вже осінь настає, і буде або дощик, або вже навіть сніг. Нам потрібно буде від цього захищатися. Ну, добре. Добре. Тепер. Що нам буде потрібно тепер? Тепер ми хочемо дізнатися, що з нами відбувається. Ох, якась катастрофа. Дуже сильний дме вітер і просто розриває ваш лагерь на шматочки. Ви маєте втратити або один дах, або один частокол. На жаль, в мене немає ні того, ні того. І це означає, що цей вітер завдає поранень мені самому, поки я знаходжуся в лагері. І ми можемо потім за допомогою одного дерева скинути цю карту і собі покращити або дах, або мій частокол. В іншому випадку я маю втратити половину свого даху і частоколу. Ну, насправді непогано, що якщо ми отримаємо додатковий дах, щось мені вітром принесло туди. Це буде насправді непогано, але я тоді не зможу реалізувати оці всі речі. Щось не вистачає мені ресурсів. Не вистачає мені ресурсів. Ну, добре, хоча б так. І, до речі, оскільки тут у нас була ось така іконка, то це говорить про те, що я маю покласти маркер на збір ресурсів. І тепер за будь-яких умов, коли я буду збирати ресурси, щось буде відбуватися. Так, не забув. Тепер у нас фаза... Так, це ми вже скинули, тому що це вже не актуально. Тепер у нас фаза або ми лікуємося, або беремо жетони. Так, а потрібні нам зараз жетони? А чи потрібні нам зараз жетони? Ну, в принципі, а чому ні? А чому ні? Тому що, насправді, ми ж можемо за допомогою цих жетонів собі знахідки якісь брати. І це, в принципі, непогано. Дуже непогано. За допомогою цих жетонів брати знахідки. Поки що не лікуємося, а беремо жетони. Так, і давайте подивимося. Ага, тут нам потрібна буде кастрюлька, щоб і ось це реалізувати, нам буде потрібна кастрюлька. Так, щось дуже багато всього хочеться, але. Так, добре. Тепер в нас настає фаза збору ресурсів. Ми отримуємо одне дерево і отримуємо одну їжу. Досі ми отримуємо тільки одне дерево. І тепер ми маємо зрозуміти, куди нам це дерево відправити. Або щоб грітися, або покращити собі дах, або все ж таки зробити собі ось цю штуку. Це в нас сокира. І це, ну, точно потрібно робити. Тому я відправляю отак. І кладу сюди одне дерево для того, щоб зробити сокиру. Це мені точно буде потрібно. Чи піду я щось досліджувати ще? Чи спробую все ж таки
зробити собі тропу. Ну, треба ризикувати, треба робити собі тропу. Для чого? Для того, щоб ми отримували більше ресурсів. Нам вони дійсно дуже, дуже потрібні. Нам вони дійсно дуже потрібні. Так. Все, ми спланували. І, до речі, ми до того, як планували, могли кинути, не кинути, а подивитися, що в нас буде відбуватися. Це не має значення. Я все одно не буду нічого міняти, тому погоду поки що не будемо дивитися. Все. Тепер в нас відбувається наша фаза дій. І в нас є будівництво. Ми автоматично робимо, не ризикуючи, ми робимо ось цю сокиру і додаємо собі ось такий жетон. Давайте помітимо, що ми це зробили. Ось так. І тепер у нас є жетон, який допоможе нам отримувати додаткові ресурси дерева з нашого тайлолагеря. І тепер я хочу побудувати тропу, і для цього, знову ж таки, я маю кинути кубики, тому що всього один маркер в мене туди пішов. Так, і я успішно це роблю. Я роблю тропу, і це говорить про те, що я можу покласти ось такий жетончик на будь-який, ну давайте ось сюди вгори покладу, і тепер я зможу додатково отримувати звідси або цей ресурс, або цей ресурс. І я зазнав поранення. Поки я прорубував тропу, я зазнав невеличкого поранення. Добре, тепер в нас є фаза погоди, і ми маємо кинути... все ми зробили. Тепер фаза погоди, ми маємо кинути кубики, зрозуміти, що в нас відбулося. В нас дощ. В нас відбувається дощ. І, на щастя, ми можемо прикритися ось такими великими листями. Ми прикриваємося і анулюємо цей одну хмаринку. Добре, непогано. Мені здається, непогано. Фаза ночі, ми маємо поїсти, ми поїли і ми ночуємо в нашому лагері, вже в укритті, тому все гаразд, ніхто нас не гризе, все нормально, все гаразд. Все, переходимо до наступного раунду, і це п'ятий раунд. І давайте дізнаємося, що нас чекає тут. Велика вода. І це розлив річки, яка знаходиться неподалік, можливо, навіть ось цієї річки. Да? І, по-перше, ми маємо покласти жетон, він і так є. І ми маємо покласти ось такий жетон на ось сюди. Да? Тобто ми тепер будемо обов'язково, коли будемо досліджувати нові території, ми будемо, з нами щось буде відбуватися. І ми можемо за допомогою двох дій і дерева або лопати скинути цю карту. Ой, нам потрібно буде прочистити, зробити, щоб вода пішла, тому що інакше нам буде дуже-дуже погано, оскільки ми втратимо всі наші ресурси. Але перед цим, да, ми знаємо, що цей розлив стався, і нам потрібно з ним щось зробити. Але перед цим ми не зігріли свій лагерь, і ми зазнаємо одного поранення. Так, добре, далі. У нас наступає фаза моралі, і ми краще підлікуємося. До речі, коли я зробив тропу, я забув собі взяти ще два жетони з рішучості, які я отримую за те, що зробив саме те, що я вмію. Так, виправився. Добре. Тепер рухаємося далі. Фаза. Тут ми просто підлікувалися.
фаза збору ресурсів. І тепер дивіться, в нас, ну, по-перше, ми беремо одну їжу, нам більше не потрібно, ми зі свого лагеря беремо. І тепер дивіться, ми звідси беремо плюс один ресурс, і ми беремо, да, ми можемо під час фази збору ресурсів, ви можете отримати один ресурс на вибір, доступний на цьому тайлі. І я хочу отримати і тут додаткове дерево, і тут додаткове дерево, тому в мене три дерева. Я отримую три дерева. Так, це вже щось. Це вже щось, це вже непогано. Це вже непогано. І оскільки вже пішла така історія, я відправляю. Так, я відправляю. Кого відправляю? Ну, давайте п'ятницю відправимо на те, щоб він щось таки полагодив в нашому лагері. І таким чином ми отримуємо собі дах. Да, я хочу саме дах. Хочу саме дах. Далі. Тепер ми можемо насправді відправлятися разом з нашим песиком і разом з намальованою мапою відправитися ось так, для того, щоб роздивитися навколо, що тут є. Можливо, мені ще щось буде потрібно. Да? Можливо, мені ще щось буде потрібно. І це, в принципі, непогано. І це, в принципі, непогано. Добре. Давайте, мабуть, ось так ми і зробимо. Давайте, мабуть, прям так ми і зробимо. Да. Щоб ми не ризикували, тому що тут ми ризикувати, ну, єдине, що у нас щось відбудеться. Ну, да ладно. Рухаємося далі. І перше. Ми йдемо боротися з наслідками нашого урагану, да, і ми скидаємо цю карту і отримуємо або плюс один дах, або плюс один частокол. Я хочу плюс один дах, таким чином нам вітром нанесло чогось, і ми собі покращили дах. Далі, ми відправляємося, ну, наприклад, сюди, але тут є жетон, незважаючи на те, що ми успішно це зробили. О, і тут у нас перше, ми знайшли перших звірів. Давайте ми їх там перетасуємо. І тут ми знайшли перших сліди звірів. Да? І ось у нас тепер доступна дія полювання. Так. І ми щось знайшли. Ми знайшли свічки. Дуже непогано. Дуже непогано, що ми знайшли свічки. Але, оскільки в нас знаходиться цей жетон, щось таке відбувається. І тут згадки про поселенців. Глибоко в лісі ви знаходите руїни якогось поселення. Ви маєте вирішити або скинути цю карту, або взяти три карти містики, в яких тільки один може бути якась ловушка і два скарби. І затасувати це в колоду. Не читаю, що там далі. Я маю прийняти рішення, чи буду я досліджувати ці руїни, чи не буду. А я хочу, я піду досліджувати ці руїни. Три карти, одну ловушку, два скарби. Я можу зупинитися будь-коли, коли я захочу, але так, і я затасовую, не дивлячись, що там, як там у мене виходить, я затасував. І тепер ця колода, нагадуємо, що я можу витягнути ловушку, можу витягнути два скарби. І починаємо. Перше, і це в нас скарб. Так. Ух ти, це дуже цікава річ. Це в нас горнятка, які ми знайшли в поселенні. Ви знайшли корзинку з
з цими горнятками, ви можете побудувати собі ось таку штучку, кастрюльку, да? Абсолютно вільно і без використання нацидії. Фактично я знайшов кастрюльку. Супер, я лишаю, і тепер в мене є, можу зупинитися, тому що можу взяти ще одну карту скарбів, або отримати карту. Я не зупиняюся, я ще шукаю в цьому лагері, і це ще одні скарби, і це, так, і це в нас дуже теж цікава історія, дивіться. Ми знайшли вірьовки, дуже міцні вірьовки в тому лагері, і ви можете використати їх для покращення вашого укриття. Зробити плюс один з частоколом або плюс один з дахом. Ну супер. Так, на цьому я зупиняюся, не хочу, тому що я вже не можу скарби використовувати, тільки ловушку. Ловушку точно не хочу. Все, ми молодці, ми знайшли, супер, ми скарби знайшли, ми прям молодці-молодці. Далі, тепер, тут ми пішли сюди, і тут в нас ще одна рівнина. Це повертаємо сюди, це повертаємо сюди. Ще є одне звірятко, яке сюди прийшло, і в нас два жетони знахідки. І це в нас... Ми знайшли собі трави. Ось у нас є трави. Плюс одне життя. І ще один. Це ще одного козліка ми знайшли. Ще одного козліка ми знайшли. І знову ж таки, це дуже непогано. Прям дуже непогано. Тому що ми зможемо їх використати для того, щоб собі покращувати все, що ми можемо собі покращувати. Так, мені подобається. Прям дуже непогано ми вийшла в нас експедиція. І тепер ми маємо перемістити все це. І оскільки це трави, ми одразу лікуємо собі одне життя. Свічки ми знайшли. І ми ще козлика привели собі до нас. Так, тепер. Оскільки ми знайшли горнятку, да? Горнятку, ми можемо прямо зараз ці горнятка використовувати. Давайте ми одразу використаємо ці ремені, да? Навіть не вірьовки, а ремені. Да? Ми їх використаємо для того, щоб покращити собі дах. Ми покращили собі дах і скинули ці ремені. Так, і тепер ми можемо. Ми можемо собі і горнятку отримати. Да? Ми отримуємо ці горнятка. Отак. І тепер в нас використовується, ми використовуємо цей жетон. Ми робимо отруту. Раз, два. І ми, ну, овочі поки що хай полежать. Нам вони знадобляться трошечки пізніше. Прям от мені сподобався. Сподобалася ця експедиція. Прям супер-супер. Добре, тепер в нас наступає фаза погоди. Ми хочемо дізнатися, що в нас, яка в нас погода. І це, на жаль, холодно, зима, пішов сніг. І за те, що це сніг, ми маємо скинути одну дерев'яшку. Ми її скинули. І одна хмарка у нас є, рівень даху у нас 2. Тому ми не зазнаємо ніяких негараздів. Ми сховалися в нашому укритті, все нормально. Тепер настає фаза ночі, ми маємо поїсти. Ми поїли, оскільки ми в лагері, ми не зазнаємо ніяких додаткових негараздів, і на цьому ми закінчили наш 5-й раунд. Пропоную на цьому закінчити другу серію.
В принципі, непогана експедиція відбулася. Ми відкрили вже велику частину острова. Ми забезпечили себе додатковими поставками ресурсів, яких нам не вистачає. І будемо рухатися у наступних серіях до нашої перемоги. Якщо якісь помітили помилки або щось я міг зробити краще, пишіть в коментарях. Ставте лайки і до наступних зустрічей. Пока-пока!